Хочу вам порекомендовать, хто їздив в путешествие, делає костер, берете пол-літрову бутилочку, берете хозяйственне мило, покупаєте, или може у вас вдома де-то є, натираєте його на терку, ну на мелку, може на крупну, я на крупну цей раз натирав. Щоб получилась повна бутилка, тут где-то надо, наверное, 2 брусочка мила хозяйственного великого. І додаєте сюди бензин, щоб воно превратилося в таку всю кашицю, бачите? І зараз вам покажу, як воно прекрасно горить. Немножечко видавлюєте таку колбаску. Берете спички или зажигалку і робите отак. І все. Буквально 10 минут і ви получаєте отаке от кострище. Як вам? І нічого робити не треба. Всего лишь видове мило. І такої бутилки хватає, не знаю, на сколько раз, намного.